Міністр внутрішніх справ Василь Цушко пішов у відставку у зв'язку з різким погіршенням здоров'я. Чи захворіє його колега Рудьковський, чи навпаки буде до останнього утримуватись за рейки зубами, поки що невідомо. Давид Жванія не буде купляти депутатів Ахметова. Про це вчора заявив Юрій Луценко. Він розповів, що буде тренувати владу, як собаку Павлова. Влада буде добре бачити смачний шматок, навіть у неї буде вироблятися слунковий сік. Але з'їсти нічого вона не зможе. Схоже, Юрій Луценко мріє знову очолити ветеринарне міністерство. Те, що до нового парламенту війдуть 5 політичних сил, ніхто не сумнівається. Це партія регіонів, БЮТ, НУНС, Компартія та Блок Литвина. У якій пропорції вони займуть місця в Раді, поки що невідомо. Але те, що збереться весела компанія, не визиває ніякого сумніву. Ви слушали вчорашні новості. А зараз в ефірі програма «Пупсня». Ви слышите мой голос. Вы концентрируетесь на моем голосе. Вы хотите знать, пришло ли время просыпаться. Время пришло, пришло, время пришло. Руки стают легче, ноги стают легче. Вы чувствуете свои руки, вы чувствуете свои ноги, свои, свои. Вы думаете, как проснуться? Мы просыпаемся, просыпаемся. Глаза открываются, открываются глаза. Открой глаза, я сказал. Открой, хорошо, просыпаемся. Просыпаемся, будущее уже пришло. Проснитесь, впереди новый день, встряхнитесь. Вас ожидают агитаторы, на улице висят новые лозунги. По телевизору вам покажут новую рекламу, политики остались те же. Проснитесь! Добрый вечер, дорогие друзья. С вами опять Савик Шустер и аналитическая информационная программа «Пупсня». Позавчера, вчера и, естественно, завтра. И это правильно, да? Потому что сегодня политики так откровенно врут, что просто не знаешь, кому верить. Поэтому мы оборудовали нашу студию специальным бульбометром. Этот прибор реагирует на малейшую неправду и сигнализирует мыльными пузырями. Да? Нормально. О них, о мыльных пузырях украинской политики мы сегодня с вами и поговорим. А що про них балакати, Савіку? Один раз дуну и пшик. Вот как раз о пшике, вызванном некоторыми заявлениями политиков, мы и... На що це ви намекаєте? Не зрозумів. Які такі заявления? Книги писав, а заявлений не писав. Це ж ясно... Як день, правильно, да? Ну да. А пока оппонент господина Януковича поправляет в гримерке косу, мы успеем ответить на телефонный звонок. Мене звуть Олександр Філіц зі Львова. Савіку, дуже давно припрошую вас, хотів спитати, як ви ухитряєтесь спілкуватися з гостями на моніторі, які знаходяться, здається, позаду? Угу. Це у вас, вибачаюсь, інтуїція чи кутове бачення? То дякую, па. Па? Хороший вопрос. Дело в том, что техническое оснащение нашей программы находится на таком высоком уровне, что передо мной, ну, находится сразу три монитора. Правда, два из них не работают. Ну, это временное. Временное неудобство. Вот и наша вторая гостья. Це ви правильно сказали, Савіку. Однако госпожа Тимошенко первой снялась в фильме о жизни украинских гастарбайтеров, где озвучила несколько громких и недвусмысленных высказываний. Доброго вечера, Савіку. Вообще, как человек воспитанный, я хотел поздороваться первым, но вы, как всегда, меня опередили. Так, Савіку, тому що я завжди граю на випередження. Бо якщо співрозмовник встигне відкрити рота, туди може щось несподівано влетіти. То есть, допустить, чтобы кто-то высказал свою мысль, вы позволить себе не можете. Угу. Скажите, Юлия Владимировна, правда ли, что за вами по всей Италии носились толпы так называемых заробітчан? Так, Савіку. Ці люди тільки-но здалеку бачили мою косу. Бросали работу и неслись к вам навстречу. Это понятно. Скажите, а правда ли то, что вы пообещали отрезать экс-президенту Кучме один жизненно важный орган? Що? Справа в том, что колись ця людина обізвала наших заробітчан повіями. Видимо, господин Кучма воспользовался их услугами как-то неправильно, да? И вы решили восстановить справедливость? Я хочу сказати, що тих так званих повій у Європі майже 7 мільйонів.
Так много. Видимо, этот бізнес приносить хороші дивіденди. Я хочу сказати, що майже 23 мільярда євро вкладається в економіку України щороку. І це, щоб ви знали, третина національного бюджету країни. Юлія Володимирівна, коли не розбираєтесь, не брешіть. Скільки грошей складає національний бюджет, не знає навіть сам Микола Янович. Это же сколько людей должно было пройти через их руки, чтобы такие большие деньги остались в сумочках этих замечательных инвесторов украинской экономики? Дійсно, Савіку, один мій близький знайомий був у відрядженні у тій самій Італії і мав бесіду з однією нашою співвітчизницею. То есть, получается, ваш знакомый, большой патриот, участвовал в рефинансировании страны? Ну да. Він сказав, що вклав гроші в нерухомість. Это понятно. Недвижимость у нас в цене. Вот только госпожа Тимошенко и экс-президент немного ошибаются. То ли не все 7 миллионов заробітчан являются представителями древнейшей профессии, то ли не все 7 миллионов находятся в Европе. Між іншим, Савіку, Хав'єр Салана на зустрічі зі мною заявив, що після виборів він налаштований на зустріч лише з лідером нашої країни. Тобто зі мною. Пока в студії виясняють, хто буде зустрічатися з Хав'єром Саланою, самое время передать слово Михаилу Бродскому, который находится в оппозиции не только ко всем политическим силам сразу, но и даже к самому себе. Бажик, ты делаешь, что называется, с него 30 минут. Ты же себя забрал, ты там чуть пришли, ну, я себе втянул и делал. Если сказалось, я потом же, а забил. Это не нормально, нарушил все, дай тебе. Это дурня, блин, ты к сожалению, у нас неполадки с сателлитом. Такое впечатление, что голос записан майором Мельниченко из-под дивана президента. Добрий вечір, Савіку. Ви знову згадали диван Кучми? Я віддав його Балозі. Нехай слухають. А що до брехні? Тут у мене є довідка. Так от, Літвін наобіцяв людям десь 500 мільярдів. Комуністи – 290. Партія регіонів трошки скромніше, до 200. Тільки 200? Віктор Федорович, я закінчую. До речі, Юлія Тимошенко тільки 100. Я хочу сказати... Юлія Володимирівна, секундочку. Єдина політична сила, котра нічого зайвого людям не обіцяла, так то нонс. Ну да, 100 мільярдів гривень ми вже за гроші не враховуємо. Нічого не розумію. Це треба детально перевірити. Невже пан Балога, который теперь сидит на диване Кучмы? Да, что ни говори, преемственность власти. А сейчас еще одна сенсация. Перед нами выступит человек, пожелавший остаться неизвестным. Или, вернее, неизвестный, пожелавший остаться человеком. Внимание на монитор. Я представитель инопланетной цивилизации, которая уже долгие годы имеет влияние на ваше общество. Это мы провозгласили независимость, чтобы выбрать Кучму и разбазарить государственное имущество, чтобы этого Кучму потом сбросить. Это мы сделали помаранчевую революцию, чтобы вернуть правительство Януковича и, наконец, предали Майдан, чтобы это правительство свергнуть. Мы уникальная цивилизация, все делаем не так. Не тогда и не для тех, кому это очень нужно. Довольно-таки смелое заявление. Странно, и бульбометр сломался. Наши агенты уже имеют высокие должности, и после выборов могут занять должности еще выше. Вот. Следующим лидером вашей страны должен стать наш человек. По профессии он пасечник. На голове носит сложенную кренделем косу, на носу очки, на ногах страусиные туфли. Ну ты диви, далися їм мої черевики. Сайкус, що це було? Ну, це щось було. Интересно, что это уникальное существо я уже где-то встречал. Я так думаю, що цю політичну провокацію створено самим Миколою Яновичем. Это не Микола Янович, это какое-то зеленое существо. Вы помиляетесь, Савіку. Це саме Микола Янович. А позеленів він після того, як підрахував бюджет. Невже Микола Янович... Позеленел? Та ні, підрахував бюджет. Не я.
ні пан Балога до цього не маємо ніякого відношення. Я перевіряв. А щоб нічого не трапилось? Так, на всяк випадок. Пан Балога намалював новий указ. Ось він. Слухайте. Указ на відміну попереднього указу. Не поспішайте, я ж занотовую. Щоб нічого не трапилось. Так, на всяк випадок. Звільнити з посад Нестора Шуфрича та Миколу Рудьковського. Рудько, що? Ну та й що? Для нас ваш указ не указ. Все, не буду записувати. І що це у вас за характер? Кожен раз, коли щось трапляється, звільняйте Шуфрича та Рудьковського. Думаю, знову пора сідати за круглий стіл. Я не збираюся сідати з вами ні за який стіл. Так ви що, вечеряти не збираєтеся, чи що? Ну что ж, пока политики не съели все, что мы для них приготовили, есть время подвести черту. Так, итак, бульбометр существует, исправно работает и может поймать на лжи любого из наших политиков. Хочу только напомнить золотое правило. Лги о других так, как ты хотел бы, чтобы они лгали о тебе. Придумал не я, а жаль. С вами была программа «Пупсня», у которой есть прошлое и будущее, но нет ничего настоящего, кроме, естественно, меня, Савика Шустера. До завтра.